Відстоювання своїх прав під час пологів – складна тема як для України, так і для інших країн Європи. І сьогодні ми спробуємо розібратись та допомогти вам з'ясувати, що ж не так у цілій системі. І допоможе нам у цьому Ксенія Шиманська, координаторка правозахисного департаменту DocuDays.ua, місто Київ. І Ксенія справді зараз нам не просто розкаже, а ще й дасть практичні рекомендації, як же діяти у тій чи іншій ситуації. Дякуємо, що приїхали до нас, дякуємо, що зараз відвідуєте місто Дніпро. І справді у нас буде такий величезний фестиваль, на якому будуть представлені документальні фільми з 15 країн світу. Справді ми розуміємо, що це важливо зараз для суспільства. Отож, тема пологів, яка була розглянута в одному з документальних кіно, вона викликала інтерес у суспільства, і зараз люди підняли вже такий клич, хочуть розібратися і розуміти, що ж діяти, якщо щось не так. Отож, Ксенія, чи справді багато людей цікавить така тема, цікавить це питання, і чи справді воно викликало резонанс, на ваш погляд? Я, на щастя, вже взяла участь в кількох мандрівних міжнародних фестивалях документального кіно про права людини, які зараз відбуваються в Україні. Я всім раджу стежити за сторінкою нашого мандрівного фестивалю «Traveling DocuDays.ua» і шукати там ті міста, які є найближче до вас, і відвідувати заходи там. Так от, ті заходи, які вдалося мені відвідати, це вже і місто Житомир, і Кропивницький, і Компаніївка, і Дніпро. Це прекрасні міста, де дискусії зупинити неможливо. З нами діляться своїм досвідом пологів старші жінки, молодші жінки, згадують свій досвід вже бабусі, приходять багатодітні мами, приходять ті, хто планують пологи, приходять лікарі. Тобто ця тема не лишає байдужим нікого, кого вона так чи інакше в житті торкнулась. Тому що, на жаль, не весь досвід пологів є позитивним. Я наведу кілька прикладів. Перший показ, який я модерувала, він був важким, оскільки чоловік, який був присутній, він розплакався і сказав: «Ви знаєте, моя мама теж мене переносила, і я все життя йду з цією травмою, яку несу як хрест, тому що моїй мамі сказали, що треба терміново викликати штучним способом пологи, бо це ненормально, що ти носиш дитину там більше визначеного терміну». Це ще було в радянські часи. І ця людина вже не відносить себе до молоді, але тим не менш такий яскравий приклад, який людина навела з свого життя, він свідчить про те, що травма пологів – це та травма, яку не можна нівелювати. І вона стосується рівним чином як і жінок, так і чоловіків. І я можу привести такий приклад, що жінки, які можуть отримати травму після пологів, цю травму можна порівняти з посттравматичним стресовим розладом. Точніше, це він і є. От такий стресовий ПТСР, який отримують наші захисники і захисниці після повернення з зони АТО ООС. Тому, коли ми говоримо про пологи, нам здається, що це тема, на яку важко розпочинати дискусію. Але коли ми розпочинаємо, люди після перегляду фільму відкриваються, тому що вони бачать, що є пережитий досвід. Вони розуміють, що це реальний досвід, бо ми показуємо документальне кіно. Вони розкриваються і діляться от дуже щиро своїми емоціями, своїми болями. Дехто має негативний досвід перших пологів, але другі і треті пройшли добре. І вони навіть між собою жартують, що ми би створили якусь терапевтичну групу. Відповідно, такі дискусії, вони свого роду також, як і терапія, діють. Не тільки як правопросвітницькі дискусії, які привідкривають, скажімо так, закулісся того, що відбувається на пологах. Тому з огляду на відгуки тих людей, яких ми, на щастя, бачили під час переглядів і під час дискусій наших фільмів, ми відчуваємо з колегами, що це та тема, яка дуже потрібна. Бо ми від громадських організацій, які займаються ранні пташки, ті, хто працює з батьками, які раніше терміну
народили, або ті, хто пережили втрати, це теж опіка-ангела організації, або ті організації, які надають психологічну, юридичну, інші види супроводу, допомоги, вони також нам про це говорять, але найважливіше – це якраз свідчення тих людей, які беруть участь в дискусії. І я от знайшла статистику, яка підтверджує ті проблеми, про які я говорю. Зокрема, один із прикладів порушення прав людини під час пологів – це якраз випадки неналежного поводження. Так от, за даними опитування 3526 жінок в 2015 році, 11% зіштовхувались із брутальним ставленням до них медперсоналу, а 23% респонденток зазначили про психологічний тиск з боку медичного персоналу під час пологів. Це дослідження організації «Природні права України», і насправді це єдине дослідження, на яке ми можемо спиратись, крім тих відгуків, які ми отримуємо після переглядів. Так от, мені здається, що в комплексі відгуки і ця статистика дають достатнє уявлення про затребуваність цих дискусій. І я більше того хочу сказати, що ця проблема є достатньо замовчуваною, на жаль, але в той час дуже актуальною, оскільки ми всі приходимо в цей світ через пологи. Так, Ксенія, це справді дуже важливо для нас, для всіх. І що дуже для нас зараз цікаво, що такі ж проблеми є в Україні. І ось документальне кіно, яке було створено чеською режисеркою, словацькою, теж свідчить словацькою режисеркою, свідчить про те, що там такі самі проблеми. І ми бачимо, як людина вирішила ось ту проблему, яка була під час пологів, що вона зробила і куди довелося потім звернутися і як вирішили ці питання. Ну, насправді, питання не вирішуються. Тобто, це ціла система, з якою важко боротись. І, можливо, і в Україні так само, і в інших країнах світу треба щось змінювати. Вже суспільство доросло, вже дійшло до того, що потрібно обов'язково щось робити. Жінка беззахисна. Жінка і не тільки жінка, а от зараз вже можна бути присутніми і іншим членам родини, так? І все одно питання не вирішуються. Тобто, бояться, що стане гірше. Бояться, що може медичний персонал може заподіяти шкоди, лиха, і вже нехай вирішується це питання. Окрім такого, от, як зараз ви прочитали, так, це брутальне поводження. Чому воно є? Можливо, коли є не лише жінка, під час пологів, можливо, хтось коли ще є, то і немає таких випадків. Але ж все одно ми на це не можемо розраховувати точно і 100%, що буде саме так. Отже, треба змінювати сам підхід до такої ситуації. Як ви думаєте, чи є механізми, чи є ось той саме один якийсь, можливо, хоча б на сьогодні, та відповідь якась, так, яка може нам зараз усім допомогти? Можливо, ми можемо щось зробити в цій ситуації? Насправді, ми, коли говоримо про якусь проблему, дуже важко йти до людей і просто констатувати цю проблему. І просто чути, що так, це актуально, так, ми з цим стикались. Тому ми для себе даємо таку відповідь на це питання, чи ми готові просто вислуховувати цю проблему і відповідаємо, що ні. І, власне, в таких випадках, коли люди говорять про свій біль, ми готові їм допомогти. І ми створили для цього інформаційний буклет на нашому сайті «Безпечніпологи.org.ua». На сайті всеукраїнської кампанії громадської організації «Докудейс» разом за безпечні пологи ми розмістили цей інформаційний буклет, де описали випадки із реального життя. І далі дали кваліфікацію порушення прав людини, які можуть бути потенційно в цих випадках. Крім того, ми описали певні поради, як себе поводити до, підготуватись, як себе поводити під час, і що можна, про що варто подбати після. Більше того, ми дали корисні контакти. І вони актуальні для всієї України. Так от, у випадку, коли людина готується до пологів, ми дуже радимо для себе відповісти на кілька питань. Чи я знаю, як будуть відбуватись пологи? Чи я знаю, що мене може чекати? Чи я знаю, наприклад, що дві людини можуть бути поряд зі мною під час пологів? Це не обов'язково партнер чи партнерка. Це може бути людина, яка
фахово готова вам допомогти. Це може бути мама, це може бути подруга, це може бути хто завгодно, кому ви довіряєте. Але тут дуже важливо пам'ятати, що ця людина мусить розуміти, що з вами відбувається. Для того, щоб бути для вас підтримкою, вона має знати, так само, як і ви, фізіологію, психологію, ну, тобто, що може чекати в емоційному плані. Крім того, варто дуже поцікавитись юридичними аспектами. Тобто, якщо щось пішло не так, або навіть все йде так, але на що ви маєте право? Ксенія, от скажіть, будь ласка, от якщо ми от зараз будемо розглядати практично, практичний підхід до цієї ситуації, то от документи, які потрібно мати і як відстоювати свою позицію, якщо, наприклад, лікарня вам забороняє, щоб двоє присутніх було людей, то тоді що? Кажуть, ну, один може, двоє – ні, наприклад. На жаль, бувають такі ситуації, зокрема, коли це йде мова про червону зону, коли вам в лікарні кажуть, що жодного не можна. Це зрозуміло. Але навіть в цих ситуаціях немає жодного виправдання. Тому що і мати, і батько, вони повноцінні члени, вони родини, вони є обидвоє батьків, і вони мають право бути присутні під час народження своєї дитини. А як тоді бути? Червона зона? Дуже просто. Все одно? Дуже просто. Є механізм, завдяки якому потрапляють люди в лікарню, який дозволяє убезпечити жінку, яка народжує, інших жінок, інших людей, які будуть контактувати, із тим, щоб ви потенційно не були та людина, яка захоче потрапити, носієм. Ну, тобто, якоїсь... це треба документ, який свідчить, що ви абсолютно здорові, там зробили щеплення, наприклад. Наприклад. Тут дуже варто, звичайно, подбати про це і щиро бути щирими з собою, чесно зробити щеплення або чесно перевіритись і бути переконаним, тому що ми також маємо зважувати оці ризики. Якщо, звичайно, більше ризиків для... жінки, ну, яка якщо народжує справді дитини. Не можна, то це так, ж інша так, ситуація, так, звичайно. Так. Тому, але в випадку, якщо немає підстав забороняти, тобто немає медичних серйозних протипоказів в цій ситуації, і, звичайно, законодавством нашим немає жодної заборони на партнерські пологи. Відповідно, дві чи одна людина, вони можуть бути присутні під час пологів, і ми тут дуже радимо з цією людиною бути в контакті, щоб вона розуміла, що з вами відбувається. Чи ви зараз в тому стані, щоб приймати рішення? Чи вам треба допомогти якоюсь підтримку вам надати емоційно, фізично, байдуже яку. Ну, тобто ви, людина в ситуації пологів є вразливою. Вона не може, не завжди може, бо є різні больові поріг чутливості. І вона не завжди може приймати ті рішення, які, наслідки яких вона прораховує або точно розуміє. Тому перше, що, звичайно, було б супер, якщо хтось з вами є. І бажано, звичайно, подбати заздалегідь, щоб отримати оцю документальну можливість бути присутнім. Але більше того, коли людина присутня під час пологів, вона ще й має можливість потім свідчити про ті порушення, які, можливо, сталися. Так, далі, порушення. Наприклад, от ті фізичні маніпуляції, які, можливо, неприпустимі були би, але ж треба розуміти, що роблять зараз лікарі, чи вони правильно все роблять. Це ж треба теж бути медично підкованим, так, спеціалістом в цій сфері також. З одного боку, ви праві, що варто розуміти, які маніпуляції лікарі проводять. Але ми ж не можемо всі бути лікарями. І, відповідно, ми не можемо всі претендувати на експертність. І коли мені задають питання, а от якщо людина не хоче робити кесарів розтин, а лікар наполягає, то ми з вами не лікарі. І ми точно не можемо приймати це рішення. Єдине, що ми можемо сказати, це те, що будь-яке втручання має відбуватись за згоди, за повного розуміння людини, що буде з нею відбуватися, за повного розуміння наслідків. І у випадку, якщо людина взагалі не отримує цієї комунікації, їй не пояснюють. І просто зробили, самі по собі вирішили і зробили. Це, так, без сумніву, не неприпустимо. Але якщо вам говорять, ви хотіли природних пологів, ви не хотіли жодного стимулювання, втручання, ви нічого цього не хотіли, ви це обговорили з лікарем. Але в якийсь момент щось йде не за планом. І лікар вам каже, подумайте, будь ласка,
про те, що потрібна якась там маніпуляція. Він вам пояснює, чому. Він вам пояснює, як вона буде відбуватись. Він вам пояснює наслідки. І це тоді, все звичайно, хвилини. Це ж ми треба так, розуміти, так, що так. Тут не години вирішування питання, а це за секунди, але можливо, за хвилину. Дуже важливо пояснити тією мовою, яку людина почує і зрозуміє. Дуже важливо пояснити. Дуже важливо дати можливість жінці приймати рішення і татові або партнерам допомогти їй в прийнятті рішень. Тому що інакше жінка втрачає оцю можливість впливати на цей процес. А це така ініціація. І вона, переживаючи пологи, стає матір'ю. Тому це можуть потенційно бути серйозні психологічні травми. Але поряд із цим ми ще говоримо не просто про психологічні травми, ми ще й говоримо про повагу до людської гідності, оскільки ми правозахисна організація. Так, і це означає, що все, що має робитись, воно робиться через повагу до людської гідності. Без криків, без образ, без маніпуляцій, без тиску, без насильного втручання. Все виключно в рамках прав людини. Пані Ксені, з приводу того, як вирішувались питання, ось ми маємо такий документальний фільм, де словацькі лікарі і взагалі ось та породілля, про яку йдеться, вони таки звернулись до Європейського суду, так? Так. Але що ж вирішилось? Чи є відповідь, чи є відгук, чи взагалі ця ситуація якимось чином вирішується в будь-якій країні? Так само в Україні, що робити? Це вже останнє буде питання, тому що хочеться таки надати якомога більше практичних рекомендацій тим людям, які потрапляють в подібні ситуації. Насправді в фільмі мова йде про звернення до суду, яке не увінчалось успіхом. Сузанна, здається, так звали героїню, яка звернулася до суду, вона пережила насильство. Мало того, медики залучили її чоловіка до цих насильницьких дій. І він каже навіть, що... Втім, що він каже, можна подивитись у нас на сайті або під час показу фільму. На сайті DocuSpace, наш онлайн-кінотеатр, або взяти участь у показі, який ще буде в Дніпрі або в інших регіонах. Так от, вона звернулася до суду, але суд, на жаль, не був виграний на національному рівні, там, в Словаччині. Оскільки для експертизи, для того, щоб верифікувати якось дії медиків, суддя звернулася, очевидно, до інших медиків, які мають таку саму практику. І вони сказали, що в нас є така практика. Практика, і вона є нормальною, внормованою у нас. Відповідно, якщо ця практика є нормальною, внормованою, то чому ми можемо говорити про якесь порушення? Очевидно, не можемо. Але тут є такий підвох. Якщо ми не звертаємось зі скаргами на те, що про те, що система не працює, ця система не матиме цього запиту на зміну. І тому ми, власне, всіх, хто потенційно коли-небудь стикався із порушенням прав, незалежно від того, це був процес пологів, або інші лікарі, або інший сервіс, який має надавати держава. Ми всіх закликаємо скаржитись, не боятись. От якраз в цьому випадку, коли мова йде про пологи, можна отримати юридичні консультації в безкоштовній правовій допомозі, в Українській Хельсінській спілці з прав людини. Мало того, можна подзвонити на гарячі лінії наших партнерів. І Ластради, і Лади, і благодійного фонду 280. Ну, ми працюємо з величезною кількістю організацій. Можна звернутися до тих панянок, які вже мали певний досвід переживання травм і просто спробувати за їх допомогою психологічно пережити цей досвід для того, щоб дати собі можливість підготуватись до цього судового розгляду. Адже він буде важким. Доведеться говорити про все, що з тобою відбувалося. Але ми радимо на цьому не зупинятись. Ми радимо скаржитись, ми радимо звертатись до суду і як мінімум почитати ту інформацію, яку ми зазначили в буклеті, куди скаржитись, якщо вам щось некомфортно. От. Так, пані Ксенія, справді таку ми складну сьогодні тему підняли, але ж вона стосується усіх нас і потрібно, звичайно, говорити. Потрібно не лише говорити, а й діяти. І дуже добре, якби справді лікарі і породіллі були однією командою, тому що всі зацікавлені у тому, щоб процес цей пройшов успішно, щоб дитина народилася щасливою, здоровою, щоб мама була задоволена, щоб вона розуміла, що все добре, і лікарі на її боці.
боці і все зроблять так, як потрібно, тому що вони професіонали, так, а родина зацікавлена в тому, щоб народилась здорова дитина. Але ж якщо щось не так, то потрібно, звичайно, про це говорити, не замовчувати, спілкуватись, слідкувати за тими подіями, які відбуваються у нашому, в українському суспільстві, тому що багато чого зараз змінюється, і будемо сподіватися, що із цим питанням також буде вирішено щось. Тому слідкуємо, так, хвилюємось усі разом і будемо йти до перемоги. Я вам дуже дякую, пані Ксенія, що прийшли сьогодні з нашої студії, і теж бажаємо успіхів вашому кінофестивалю. Так хочеться, щоб люди приєднувалися, їх було більше, аби вони розглядали не лише цю тему, так, а і інші теми, які стосуються захисту прав людини. А ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.